І тоді, як Прикарпаття засипає снігом, на Закарпатті квітнуть дерева. Яблука, абрикоси, магнолії. Навіть на сакурах з'являються пуп'янки. Наприкінці лютого позначки термометрів сягали 20 градусів тепла. Чи розпочнеться раніше і сезон сакур? Цікавилася наша кореспондентка Мар'яна Мартин. Уже відцвіли шафрани, буяють магнолії. На черзі сакура. Ось тут можна бачити вже перші квіточки. Весну на Закарпатті відчула ще в лютому. Вона увірвалася в регіон рекордно теплою температурою. 28 лютого в Пиргові було плюс 20, в Ужгороді 19,2, Хус 19,7, Березне 19,8. Тобто абсолютне значення максимальних температур для лютого були перевищені. Поки в інших областях України падає сніг, на Закарпатті опадає хіба що цвіт яблунь. Через аномалії погоди очікують, що цьогоріч раніше стартує і сезон цвітіння сакури. Весна в нас рання, так, і ми очікуємо, що до кінця березня при таких умовах може початися перше таке от паруське цвітіння сакур. І таке більш масове, зрозуміло, очікуємо десь на початок квітня місяця. На екскурсії до Марії почали записуватися ще в лютому. Вона каже, що квіткові локації області цього року в топі. Уже давно квітнуть шафрани, і весь квітень у гіда теж розписаний. Вже з середини там лютого починають обривати телефони, обдзвонювати великою кількістю, просто постійно, регулярно. На період початку березня дуже багато що в місті проброньовано на весняний період. Дуже швидко в нас прийшло потепління, дуже швидко ми познімали куртки, пальта і так далі. І відповідно сакури, магнолії в нас так само починають квітнути швидше. Сакури справді вже ожили, але коли саме розквітне дерево, спрогнозувати складно. Тим паче синоптики кажуть, що на Закарпатті ще повернеться прохолода. На найближчі там 7-10 днів активного тепла не буде. Іде адвекція холодної повітряної маси з півночі, ну, з району Скандинавії. Сьогодні-завтра 6-8 для низівної частини плюс. А потім поступове підвищення до 10-12. Екскурсоводи вже готові до квіткового туризму в області і чекають охочих насолодитися не лише цвітінням сакури, а ще лаванди, липи, нарцисів. Водночас ужгородці чекають від весни не лише квіткових барв. Весна навіть в повітрі відчувається, вже трохи потепління. Дивишся на ці дерева, якось все в душі розквітає. У нас всіх одне єдине бажання – це перемогти війну. Я сподіваюся, що нарешті ця весна стане переможною. Ми всі зберемося біля сакури в Ужгороді і будемо святкувати перемогу. З Ужгорода з вірою у перемогу Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».